Слава Україні! Триває 206-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник продовжує зосереджувати зусилля на організації оборони та утриманні захоплених територій, спробах повної окупації Донецької області, а також зриві активних дій сил оборони на окремих напрямках. Обстрілює наші позиції вздовж лінії зіткнення, проводить заходи щодо перегрупування військ на окремих напрямках, вводить резерви та веде повітряну розвідку. Російські окупанти обстрілюють помешкання мирних жителів та об'єкти цивільної інфраструктури, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. За поточну добу ворог завдав 4 ракетні та 15 авіаційних ударів, здійснив понад 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по військових та цивільних об'єктах на території України. Постраждала інфраструктура понад 30 населених пунктів. Це, зокрема, Харків, Сіверськ, Дружківка, Костянтинівка, Нью-Йорк, Мар'їнка, Красногорівка, Полтавка, Кривий Ріг, Запоріжжя, Нікополь, Оріхів, Миролюбівка та Очаків. Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів по всій території України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках противник здійснив обстріли із танків, мінометів та артилерії, а саме на Сіверському напрямку, в районах населених пунктів Блешня Чернігівської області та Хлібороб і Кіндратівка Сумської області. На Харківському напрямку, зокрема із території Російської Федерації, в районах населених пунктів Харків, Кудіївка, Гоптівка, Анискине, Дворічна, Куп'янськ, Сенькове, Гороховатка, Бахтин та Кам'янка. На Краматорському напрямку Яремівка, Соснове, Ярова, Святогірськ, Щурове, Старий Караван, Озерне, Серебрянка, Райгородок, Пискунівка, Криволука, Миколаївка, Сіверськ, Верхньокам'янське, Спірне, Веселе та Григорівка. На Бахмутському напрямку Виїмка, Роздолівка, Білогорівка, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Весела Долина, Зайцеве, Одрадівка, Миколаївка Друга, Майорськ, Нью-Йорк, Суха Балка та Юрівка. На Авдіївському напрямку Веселе, Авдіївка, Нетайлове та Опитне. На Новопавлівському, Запорізькому та Південнобузькому напрямках противник здійснював обстріли по лінії зіткнення. Вогневого впливу зазнали понад 50 населених пунктів. Серед них Зелене Поле, Полтавка, Новопіль, Ольгівське, Залізничне, Чарівне, Степова Долина, Таврійське, Тернові Поди та Біла Криниця. У зв'язку з успішними діями сил оборони щодо виведення з ладу всіх переправ через Дніпро на Херсонському напрямку, окупанти готують собі шляхи відступу. Так, в районі Каховської ГЕС для побудови в подальшому переправи вони затопили 9 вагонів. В той же час окупаційна влада продовжує змушувати місцевих підприємців вести розрахунки в російських рублях, проводить щотижневі перевірки та погрожує націоналізувати, тобто відібрати, бізнес у разі відмови від співпраці з окупантами. За поточну добу підрозділи сил оборони відбили атаки ворога в районах населених пунктів Бахмут, Зайцеве, Первомайське, Миколаївка Друга та Новомихайлівка. Підтверджено знищення понад 180 окупантів у Херсоні. Удар було завдано 10 вересня по будівлі ТОВ «Алкосервіс», де розміщувався особовий склад та військова техніка противника. Підрозділи Росгвардії та ФСБ 5 днів розбирали завали та діставали тіла загиблих, намагаючись приховати втрати. Протягом доби авіація Сил оборони завдала ударів по 10 районах зосередження живої сили і техніки противника та трьох позиціях зенітних ракетних комплексів. Втрати ворога уточнюються. Крім того, українські підрозділи протиповітряної оборони збили один БПЛА противника. Ракетні війська і артилерія завдали вогневого ураження по пункту управління противника та складу боєприпасів. Вірте Збройним силам, наближаймо перемогу разом! Слава Україні!